Завоювання нового світу конкістадори в новому світі у 1495 році король і королева Іспанії видали указ, яким дозволяли всім бажаючим споряджати експедиції до нових земель на заході для пошуків золота. Дві третини знайденого золота вони мали віддавати до королівської скарбниці. Завдяки цьому іспанська корона вирішувала одразу дві важливі проблеми: позбавлялася тієї небезпечної сили, якою були численні войовничі ідальго, дворяни, що не знаходили заняття на батьківщині після завершення реконкісти і забезпечувала нове джерело прибутків. Спочатку іспанці захоплювали острови, будували на них фортеці та поселення для переселенців з Іспанії, прокладали дороги, створювали плантації цукрової тростини прянощів. Із 1510 року розпочався новий етап конкісти, завоювання Америки, освоєння земель континенту. У 1517-1518 роках загони Ернана де Кордоби і Хуана де Гріхальви, шукаючи нових рабів, висадилися на півострові Юкатан. Тут на конкістадорів чекала велика несподіванка замість примітивних будиночків тубільців, які вони бачили на островах Карибського моря, перед ними постали чудові міста, піраміди, кам'яні храми. Це була держава Майя, найдавніша з доколумбових цивілізацій Америки. Індіанці майже не чинили опору, оскільки іспанці здавалися їм богами. У храмах іспанці знайшли багато золотих речей і дізналися, що ці речі Майя отримують із країни ацтеків, розташованої на північ від Юкатану. На завоювання держави ацтеків у 1519 році вирушив загін іспанців на чолі із Ернаном Кортесом, що налічував 400 солдатів іспанців, 16 вершників, 200 індіанців і 13 гармат. Висадившись на берег, Кортес наказав спалити кораблі, пояснивши, що відступати і повертатися додому не збирається. Діючи рішуче і жорстоко, Кортес підкорив ацтеків. Кортес із відносно невеликими втратами підкорив цілу державу. Правитель Ацтеків Монтесума зустрів іспанців як друзів і запросив їх до столиці своєї держави, Теночтітлана, що була розташована посеред озера. Однак Кортес сплекав недобрі наміри. Коли Монтесума зі своїми наближеними увійшов до палацу, де оселився Кортес, іспанці раптово зачинили ворота палацу і захопили Монтесуму в полон. У палаці іспанці знайшли скарбницю ацтеків, де ті століттями накопичували коштовності і пограбували її. У ніч смутку ацтеки спробували звільнити свого правителя, але іспанці вбили Монтесуму. Кортец наказав відступати, коли іспанці атаковані ацтеками у великій паниці, скупчилися на містку через дамбу, він обвалився. У провалля падали коні, поранені іспанці. Проте Кортесу вдалося вирватися із Пастки, забравши скарби. Він втратив армію і товаришів, але отримав золото. Згодом складаючи звіт про події тієї ночі королю Іспанії, він, однак, написав, що всі скарби Ацтеків поглинули води озера. За рік Кортес повернувся і знову захопив столицю Ацтеків. Місто те, було зруйновано, а на його руїнах Кортес заснував нову столицю Мехіко. Кортес став намісником нової Іспанії. Так іспанці називали Мексику. Протягом кількох років він захопив усю Мексику. Іспанці стали володарями чи не на найбагатших у світі золотих і срібних копалин. Однак на шляху до повного підкорення країни на кортеса чекало розчарування. Племінник Монтесуми, останній правитель Ацтеків, Куаутемок, сховав більшу частину золота, і ніякі тортури не примусили його розкрити таємницю. Одночасно із завоюванням Мексики, іспанські конкістадори рушили до Південної Америки вздовж її Тихоокеанського узбережжя. Завойовників приваблювали розповіді про казкові багатства країни Біру або Перу. На цих землях у той час існувала імперія інків. Протягом 1531 1536 років державу інків завойовував конкістадор Франциско Пісаро із загоном, що налічував 62 вершники і 102 піхотинці. Завойовані землі були проголошені володіннями іспанської корони і поділені на віце королівства Перу та Нова Іспанія Мексика. Керувати ними призначені з Мадрида віце-королі. Пісаро хитрощами захопив у полон Верховного інку, Атахуальпу, знищивши при цьому три тисячі інків. Решта індіанців, втративши вождя, розбіглися. Коли Атахуальпа зрозумів, що іспанців найбільше цікавить золото, він запропонував за свою свободу нечуваний викуп, засипати золотом величезну кімнату на висоту піднятої руки, а дещо меншу кімнату двічі наповнити сріблом. Пісаро погодився на це. Два місяці інки збирали коштовності, щоб звільнити свого правителя. За приблизними оцінками, викуп становив 60 центнерів золота і 120 центнерів срібла. Проте це не врятувало життя Атахуальпи. Пісаро наказав його стратити. Після смерті Верховного Інки загони іспанських завойовників розсіялися по всій країні, грабуючи храми і палаци. Усе награбоване золото вони розплавляли, знищуючи унікальні витвори мистецтва інків. Перші колонії, індіанці після великих географічних відкриттів. На відкриті землі Нового світу ринули шукачі пригод і легкої поживи. Вогнем і мечем підкоряли вони нові землі. Жорстокість конкіскадорів викликала обурення навіть серед самих іспанців. Такі дії іспанців щодо індіанців, а також завезені завойовниками хвороби, чума, віз, патив, призвели до катастрофічного зменшення кількості місцевого населення. На 1630 році у Центральній Америці із 40 мільйонів осіб, які жили там у Доколумбову еру, залишилося близько 4 мільйонів. У тих, кому пощастило врятуватися, іспанці відбирали землі, а самих індіанців примушували працювати в копальнях, видобуваючи золото і срібло. Там індіанці невздовзі вмирали або вбивали себе і своїх близьких, щоб не бути рабами. Католицькі священники силою навертали їх на християнство. Індіанці вимирали від тяжкої праці, голоду і хвороб. Для того щоб замінити померлих на важких роботах, до Америки почали завозити чорношкірих рабів з Африки. За одного чорношкірого раба на невільницьких ринках Бразилії в 16 столітті платили в 15 разів більше ніж за раба індіанця. Із тисяч рабів, яких захоплювали в Африці та везли на суднах через океан, виживали не більше половини, але і це забезпечувало торговцям живим товаром нечувані прибутки. Работоргівля стала вигідною справою і тривала в Америці до першої половини ХІХ століття. Наслідки і значення великих географічних відкриттів Географічні відкриття справили величезний вплив на економічне життя всієї Європи. Якщо раніше головні торговельні шляхи пролягали через Середземне і Балтійське моря, то тепер вони перемістилися в океани. Виникла світова торгівля, що налагоджувала зв'язки між окремими материками. На відкриті континенти до колоній везли вироби із заліза, зброю, тканини тощо. До країн Європи з Америки та Азії завозили тютюн, каву, чай, какао, прянощі, золото, срібло, коштовності. Почалося формування світового ринку як складової частини економіки нового суспільства. Місце Італії як найбільш розвиненої торговельною країною у Європі посіли спочатку Португалія та Іспанія, а згодом Нідерланди та Англія. Новими центрами ділової активності стали такі європейські міста, як Кадіс і Севілья в Іспанії, Амстердам у Нідерландах, Лондон в Англії. Європейці навчилися вирощувати нові культури: кукурудзу, квасолю, картоплю, томати. Поширилося вживання шоколаду, цукру, земляних горіхів, тропічних фруктів, м'яса індички. Із поширенням картоплі європейці нарешті позбулися загрози голоду. Кукурудза стала поживною їжею для людей та гарним кормом для худоби. Розвиток виробництва цукру у Бразилії та його експорт до Європи сприяли появі нових галузей харчової промисловості. Солодощі стали доступні не лише заможним, а й простим людям. У меню європейців з'явилися різноманітні рибні страви. З Америки європейці запозичили також звичку палити тютюн і грати з пружним коучуковим м'ячем зародження сучасних баскетболу і волейболу. Безпосереднім наслідком відкриттів стало створення колоніальної системи. Першими колоніальні імперії створили Португалія та Іспанія, згодом Нідерланди, Англія Франція. Володіння колоніями приносило країнам колонізаторам величезні прибутки та сприяло розвитку їхньої економіки. У той самий час колонії стали причиною колоніальних війн. Першою з них вважається спроба французів у 60-х роках. XVI століття відібрати в іспанців північноамериканський півострів Флориду. Одним із найважливіших наслідків великих географічних відкриттів стала революція цін. У 40-х роках XVI століття ціни на більшість товарів почали стрімко зростати, дивуючи та обурюючи жителів Європи, які звикли до усталених цін. Ціна на хліб у 16 столітті зросла в 5-7 разів. Європейці звинувачували скупників, спекулянтів у завищенні цін, але причина подорожчання полягала в тому, що кількість золота і срібла, завезених до Європи з Америки та Індії, була надзвичайно великою. Це призвело до значного здешевлення золотих і срібних грошей та відповідного підвищення цін на товари, що у свою чергу і зумовило підвищення вартості життя. Наплив коштових металів, збільшення попиту на ремісничні вироби, завдяки заснуванню колоній у новому світі привели до виникнення нових підприємств, мануфактур. Завдяки поділу праці на них виготовлялося набагато більше продукції, ніж у ремісничих майстернях. Епоха великих географічних відкриттів охопила порівняно невеликий відрізок часу із кінця 15 го до середини 17-го століття. Півтора століття незначний проміжок часу в історії людства, але за цей час сталися величезні зміни в уявленнях людей про світ, який їх оточував. На карті світу з'явилися нові континенти, острови, торговельні шляхи. Уже ніхто не мав сумніву у тому, що Земля є кулею. Великі географічні відкриття стали поштовхом до нових досліджень. Розпочиналися пошуки легендарного південного материка Австралії. Відомого з міфів, з'явився величезний матеріал для розвитку природничних наук, географії, біології, астрономії, фізики, хімії. Географічні відкриття змінили звичну для європейців картину світу. Уперше вони відчули, наскільки величезним і різноманітним є навколишній світ. Відома європейцям на початку XVII століття територія Землі збільшилася в шість разів порівняно з 14 століттям. Зустріч з іншими народами допомогла їм також усвідомити власну історичну єдність, спільність релігійних і культурних традицій. Висновки унаслідок завоювань іспанців у новому світі сформувалася найбільша на той час іспанська колоніальна імперія, що простяглася від вогняної землі в Південній Америці до верхів'їв річки Ріогранте в Північній Америці. Великі географічні відкриття спричинили важливий і неоднозначний вплив на розвиток як європейських країн, так і відкритих європейцями континентів.